Я власний фотограф, і мені дуже сподобався твій стиль, і я б хотів декілька фото зробити, якщо ти не проти. Це безкоштовно, гроші точно не буду вимагати, а фотографії зможеш потім отримати. Добре? Чудово? Я, до речі, Міша. Міша? Приємно. Аміна? Так, незвичне ім'я. Дякую вам. Добре, дякую. Гарного дня. Давай.